Гра британців та азійців саме у цих регіонах. Снукер є найбільш популярним. Гра на більярдному столі, у якій послідовно треба забити 15 червоних та 6 кольорових куль, швидко розвивається і у Львові. В місті стартував відкритий аматорський турнір зі снукеру. Основне завдання гри – перекрити хід супернику. Такий аматорський турнір у Львові проводять вперше. Професійні гравці влаштували майстер-клас новачкам у найскладнішому підвиді більярду. Сергій у снукер грає не вперше, чоловік його порівнює із шахами. Каже, на відміну від звичайного більярду, треба прораховувати не лише свій хід, а й ймовірну дію суперника. Займаюся снукером вже десь півроку, але аматор до сих пір. Тобто тут є хлопці, які грають набагато сильніше професійно. Це рівень в ній просто нереальний. Півроку це, повірте, це є зовсім мало. А от професіонали стверджують, роблять усе можливе, аби новачкам було не так важко отримати перемогу над досвідченими гравцями. Бо ж хочуть людей зацікавити цим видом спорту. Це є наш перший турнір, на даний момент розподіляє фору я. Але, от, наприклад, максимальна кількість очок на столі – 147. Наприклад, от зараз людина дає, професіонал-аматор, дає 30 очок фори. Для успішної гри у снукер потрібно загнати у лузи якомога більше кульок підряд. Та все ж без стратегії тут не обійтися. Адже на результат впливають і кольори шарів. Наприклад, чорний принесе 7 балів, а за жовтий гравець отримає усього 2 очки. Спочатку забувається червоний, потім будь-який кольоровий. Вони нумеруються від 2 до 7. Жовтий, зелений, коричневий, синій, рожевий, чорний, відповідно, від 2 до 7. Біла кулька – це тільки нею ведеться гра. Якщо ти не контролюєш білу кульку і вона падає, це штраф 4 очка. На наступному турнірі зі снукеру мірятимуться силою професійні гравці з різних куточків світу. Міжнародні змагання проведуть у День незалежності України. Наталя Галецька, Григорій Сюськін. Правда тут.